Практично кожен регіон в Україні має свої традиції святкування Різдва. Проте не у всіх областях прийнято колядувати. На щастя, на Закарпатті ця традиція збереглася. І на Рождество, як інколи називають це свято у нас, ми можемо практично всюди почути традиційні пісні про народження та життя Ісуса, про Божу Матір, ангелів та святих. А послухати гуцульські колядки можна було цими днями у Рахові. Там уже у 8-ме проходить фестиваль «Віфлеємська зірочка». Гарну нину, добрий час, із Різдвом вітаю вас, із вечері святою, із веселою колядою. Святкуйте той день, торжествуйте день Христового Різдва. Прости, прогрішення дай нам, обновлення день Христового Різдва. Колядники ходять з дзвіночком і зорею, що символізує Віфлеємську зірку, яка вказує шлях до печери, де народився Ісус. Також учасники фестивалю переодягалися в костюми кози, ірода, пастухів, царів і розігрували християнські сюжети. Коляда лунала і за межами сцени. Вже після виступу перед будівлею Рахівської РДА, де й проходив захід, юні виконавці продовжують веселитися. Наче люди ваші зачекаті, що були ви завжди щирі багаті. Не дивлячись на свій юний вік, більшість дітей усвідомлює значення колядок і важливість дотримання таких традицій. Ми дуже любимо колядувати, бо ми прославляємо Ісуса. І так все оновляє віра про життя, про Ісуса, про святих. Ми так іще зароблюємо гроші, що колядуємо, та й можемо щось, наприклад, у церкву дати на добрий вчинок. Ми колядували на Лісяній зільці. Мені дали за виступ подарок. Та й мені дуже це подобало виступати. Батьки, бабусі та дідусі, керівники творчих гуртків, вчителі та просто гості заходу, які прийшли послухати різдвяні колядки та щедрівки, фестивалем задоволені і переконані, що такі дійства йдуть дітям лише на користь. Нам подобається і ми дуже раді, що організація цих свят вже продовжується з року в рік. Наші діти розвиваються, і моторика, і логіка, і нам дуже подобається. Дуже цікаво, прекрасно. Добре, що не забувають нашу традицію, таку, знаєте, гуцульську, таку народну. Все так, як вечерю, діточки, і ми, цікаво, то яка, просто слів нема. Дуже подобається, дуже гарно діточки виступали, молодці, дуже, дуже рада, що такий проводять таку Віфлеємську зірочку. Діточки дуже всі старалися, дуже гарно, всі одягнуті, гарно співали колядки, молодці. Це у нас традиційно таке, не забуваємо, учимо дітей традицій народних, щоб діти не забували про Віфлеємську зіроньку. І дуже, діти, кажуть, дуже задоволені призам і виграшам всім. Ми дуже дякуємо спонсорам. Люблять. Готувалися кожен день, люблять колядувати. Ми ще маленькі. Мета подібних фестивалів – популяризація традиційних святкувань Різдва і дотримання своїх цікавих звичаїв для передачі іншим поколінням. Приємно, що такі заходи підтримує і міська влада. Стараємося підтримувати гуцульські традиції, гуцульську культуру, підтримувати коляду і підтримувати наших надзвичайно обдарованих діточок. Цього року фестиваль проходить надзвичайно цікаво, надзвичайно урочисто. Такої кількості колективів ми ще не мали. І цього року всі отримують подарунки. Захід проходив за сприяння народного депутата України Василя Петьовки, від якого не лише кожен з учасників фестивалю, але і навчальний заклад, який вони представляли, отримав подарунки.